Друзі, я вибачаюсь. Цей чортів 8 айфон. Я просто себе стримую, щоб все це не побити, не порозтрощувати і не викинути нафіг. Я не вмію і не можу працювати інструментом, який не працює. Це мене бісить. Все моє життя в мене так було. Ну, добре, я зараз його витягну з цього чортового чехла, поставлю прямо під вентилятор, він в мене остудився і можу продовжувати. Я дуже сильно за це вибачаюсь. Це просто, не знаю, таке відео начебто важливе і таке безглуздя, повне безглуздя якесь. От. І я хочу звернутися до тих, хто мене чує, хто буде дивитися ці відео. Я вибачаю, що воно розривається. Ви бачите, в яких умовах я вимушений це робити. Але немає значення, які умови або інструменти, якщо на то пішло. Має значення, що саме ми намагаємося зробити. Ми намагаємося закінчити з беззаконням в Україні, з ерою безкарності. Ми намагаємося закінчити з тим, що існує в Росії. Це відеозвернення мені навіяло думку. Я їхав і дивився, ну, за кермом я не дуже дивлюся, більше слухаю, да? І я слухав якийсь блог, відеоблог якогось там цього дальнобійника російського. Я його слухав тому, що мій товариш попросив мене подивитися там відносно одного двигуна, дещо треба було з'ясувати, що людина каже, бо він зрозумів неправильно. От. І я, коли дивився, я подивився, як він прийшов на виставку, і він робив обзор саме такого траку, в якому я зараз знаходжусь. Це Freightliner Cascadia, американський трак, 2018 року, новітня модель. Тут стоїть американський, дуже потужний двигун, дуже якісний, але дизайн робив Mercedes європейський, німецький. Розумієте? Зробили космічний корабль, зробили дійсно, ну, таку техніку, що я сам в шоці. От. І він робив цей обзор, і там в коментах я прочитав, як один російський водій написав. І він з такою болю в серці написав, він написав про Росію. Він написав про те, що в них ніколи не буде таких траків. Вони не можуть собі дозволити купити такі траки. Він з болю в серці написав про те, що ресурси країни належать невеличкій купці людей. Що всі друзі Путіна входять в цей лист Форбса. І що вони раби в цій Росії. Вони працюють і не знають, що їм зробити, чи їм щось придбати, щоб перемонтувати цю машину, чи заплющити очі на небезпеку і нести ці гроші додому, до своїх сімей. От до такого стану люди доведені там. І там була одна відповідь, там було 34 чи 37 відповідей на ці коментарі, і була одна відповідь, де людина написала: «Слухай, невже ти не зрозумів, що тут у нас, мається на увазі в Росії, треба постійно крутитися, щось мутити. Маєш змогу вкрасти – кради. Маєш змогу розпилити – розпилюй. Маєш змогу щось там відірвати, віднести металобрухт – віднось. Ти що, невже ти це ще не зрозумів? Чи ти якась маленька дитина?» І от я почитав всі коменти, і українцям треба відрізнятися від росіян. Українцям треба створити країну квітучу, де не треба пилити, красти, пристосовуватися, брехати, знаючи, що ти брешеш, щоб тобі дали гроші за це, щоб ти не помер з голоду. Журналісти, наприклад, да? В них багатьох сім'ї, і багато з них іде на цю, я не знаю, договір з дияволом, щоб, ну, вони думають, що інакше вони, ну, вмруть з голоду чи ще щось, розумієте? Щоб цього не сталося, нам треба перестати думати, хто прав, хто винуватий. Давайте подивимося, що і як треба робити. А робити повинні люди, які знають, хоча б знають, як воно виглядає. Не просто малювати якісь, я не знаю, там повітряні якісь будинки, а треба робити. Повторюю, якщо Саакашвілі знає, як розробити те чи те, він повинен отримати владні повноваження. Якщо Бубенчик має чесність і совість, і справою доказав,
що він зі зброєю в руках може покласти, принести в жертву своє життя для захисту студентів, для захисту решти України, для захисту територіальної цінності. Цим людям треба давати шанс. Семенихін що знає, щось вміє. Чому Семенихіну не бути в цій команді? Андрій Білецький що знає, щось вміє. І шукає виходу з цього незрозумілого. Повторюю, я попереджував Яроша свій час. Не стояти в двох човнах одночасно. Якщо він шукає виходу з цього незрозумілого симбіозу з існуючою владою, конкретно з нелюдями, які грабують Україну і брешуть українському народу, Андрій Білецький повинен знайти своє місце в цій команді. Це треба робити командою. І це треба не ділити, хто повинен йти на президента, або хто повинен бути тим міністром, або ще щось. Там стільки роботи ще попереду. З цією Верховною Радою треба щось вирішувати. Бо як це не дивно? Однією з проблем і перешкод на шляху звільнення українців є Верховна Рада, повноваження котрої і саме таку форму існування підтримує діюча Конституція України. Там дуже багато проблем. Нам їх треба всім вирішити. Нам треба всім разом це вирішити. Це шанс. Якщо ми цей шанс витратимо на те, щоб лише з'ясовувати, чия програма краще, чи хто більш гідний займати ту чи іншу посаду, ми програємо. Програє Демальянс, програє Ліза Богуцька, програє Дмитро Гнаб, програє Андрій Тарасенко, програє Андрій Білецький, програє Дмитро Яриш, програє Іван Бубенчик. Програють всі. Брехуни і крадії залишаться при владі. Брехуни і крадії будуть давати накази підрозділам, які за правом даним Конституцію будуть бити людей, кидати їх у в'язниці. Люди будуть зникати, людей будуть вбивати. Це коли вже ніхто не бачить. Це все буде продовжуватися. Молодь буде тікати з країни десятками тисяч. Молоді пари не будуть хотіти мати більше дітей, тому що фінансово це практично неможливо тягнути. Старі люди не зможуть прожити свої золоті роки. Вони будуть вмирати раніше, одразу після виходу на пенсію. Буде продовжуватися руйнація держави. Не буде сучасної армії. Не буде швидких допомог, таких, як я показав в минулому відео. Не буде такого відношення до життя пересічного українця, вже не кажучи про життя українського солдата. Нічого цього не буде. Буде продовжуватися безглуздя, яке закінчиться тим, що країна, її державність та її багатство будуть втрачені до тих ззовні країни, хто проявить найбільшу агресію і найбільший інтерес в тому, щоб це захопити. Тому що люди, які між собою з'ясовують стосунки, замість того, щоб робити перший пріоритет, вони приречені. Наш перший пріоритет є позбавлення від найвищої влади олігархів та їх ставленників. Коли ми отримуємо найвищу владу, ми дуже швидко впораємося як з олігархами, так і з середнім та молодшим ланкою державних службовців. Дуже швидко ми з ними впораємося. Є засоби, є методи. І саме головне, в нас будуть конституційні важелі і силові важелі робити це в справжній легальній площині, а не збирати конгреси за кордоном і намагатися створити паралельну, може більш реально, може більш чесно, юридичну площину. Ми повинні це зробити. В нас нема засобів масової інформації. У всіх вас, хто вважає себе патріотами і належить до будь-якої патріотичної націоналістичної партії, усіх вас обмежено в тому, скільки ви можете сказати
і до скільких людей ви можете звернутися. Нам треба об'єднати ці зусилля. Нам треба створити одну команду. Ми повинні, це наша відповідальність, звільнити цю націю від цього іго, цих діточок комуністичних бонз Радянського Союзу. Хто це не розуміє? Нема виправдання з'ясуванням постійним відносин. Нема виправдання займатися маячнею, яка ні до чого не призведе. Нам треба прийти до влади і отримати силові важелі. Або ми будемо лише народними героями, народними месниками, яких рано чи пізно більш могутня і потужна система знищить, і на цьому все закінчиться. Нас по одному всіх переб'ють. Я не буду повторювати слова Сашка Білого або Лісника, а я думаю, що більшість з вас прекрасно знають, хто це такі і що вони казали. Но у нас немає іншого вибору. Якщо ми це не зробимо, країну ми не поміняємо. Чи може група людей покарати найбільш цинічних злочинців? Так, ми можемо це зробити. І для цього мені не треба Семенихіна, Білецького, Яроша чи ще когось. Достатньо людей, які зберуться разом і це зроблять. Але цього може бути недостатньо, щоб врятувати Україну. Тому що ще 5 років влади цих брехунів і крадіїв можуть привести до втрати державності. Дякую за увагу.